Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше – це додивитися відео до кінця. Друге – поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост, а також підписатись на канал. Приємного перегляду! Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки схвалила проект оборонного бюджету на наступний фінансовий рік, включаючи фінансову допомогу Україні в розмірі 250 мільйонів доларів. Цей пакет допомоги передбачає надання Україні, серед іншого, засобів контрбатарейної боротьби, транспорту, медичного обладнання, підготовку підрозділів Збройних сил України. Також значну частину допомоги направлять на посилення українських військово-морським силам в умовах агресивної поведінки Росії в акваторіях Чорного та Азовського морів. Міністерство оборони та Збройні сили України щиро вдячні американським партнерам за послідовну підтримку реформ в Україні та зміцнення обороноздатності нашої країни. На українську ракетну програму додатково виділені кошти. Таку інформацію оприлюднила заступниця міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України в інтерв'ю українським журналістам. За її словами, цьогорічна ракетна програма України не лише збережена, але й суттєво розширена. Зокрема, уряд країни додатково виділив 700 мільйонів гривень в рамках бюджету Міністерства економіки для розвитку виробництва ракетного озброєння. Також було розв'язано нагальні проблеми державного підприємства «Павлоградський хімічний завод» та державного підприємства «Південний машинобудівний завод» імені Макарова. Промислова компанія «Пожмашина» створила пожежну автоцистерну для об'єднаних територіальних громад. Машина побудована на базі Hyundai. Довжина машини 7,5 метрів та 2,5 метри у висоту. Такі габарити дозволяють їй рухатись вузькими вулицями, з легкістю долати ділянки, де не проводиться обрізання гілок дерев і польовими шляхами. Зазначається, що найбільш затребуваною машина буде в сільській місцевості, зокрема для тушіння пожеж на полях. Машина має тримісну кабіну, колісну формулу 4х2 та обладнана дизельним двигуном потужністю 170 кінських сил. Авто забезпечує швидке прибуття на місце виникнення надзвичайної ситуації та оперативну локалізацію пожежі завдяки достатньому вмісту вогнегасних речовин 3000 літрів. Насос пожежної цистерни здатен перекачувати 2400 літрів на хвилину та утворювати напір 100 метрів. У Чернігівській області готові побудувати завод з переробки сміття у синтез-газ з високим вмістом водню. Реалізація проєкту дозволить Чернігівщині зменшити використання викопних енергоносіїв, отримати додаткові перспективи експлуатації вітчизняної газотранспортної системи для експорту водню до Європейського Союзу та звести до мінімуму обсяги сміття, а в перспективі ліквідувати полігони твердих побутових відходів. У рамках програми співробітництва з Україною на найближчі 3 роки Швейцарія виділить 108 мільйонів швейцарських франків на гуманітарну та технічну допомогу. Україні та Швейцарії цікаво розвивати подальше партнерство та двосторонню співпрацю. Країни домовились розвивати ті напрямки співпраці, що становлять взаємний інтерес для обох країн. В Україні за 6 місяців поточного року на 10% зріс попит на електромобілі. У першому півріччі 2020 року в Україні було поставлено на облік 3516 одиниць автотранспортної техніки, що працює виключно на електротязі. У п'ятірку найпопулярніших моделей на акумуляторних джерелах живлення увійшли Nissan Leaf, Tesla Model S, Tesla Model 3. Серед нових електромобілів найпопулярнішим був кросовер Audi e-tron. Військові 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади отримали штатно-посадове житло. Новобудова розташована під замком Паланок та повністю готова до заселення. Повідомляється, що штатно-посадове житло отримали перші 33 військовослужбовці. Транспортний літак Ан-178 для Перу готовий майже на 40%. Нагадаємо, виготовлення багатоцільового транспортного літака Ан-178 проходить в рамках контракту між державним підприємством «Спецтехноекспорт» та Міністерством внутрішніх справ Республіки Перу. Відомо, що станом на травень цього року почалося стапельне складання фюзеляжу нового літака. Також готові центральна частина крила літака, його ліва та права консольні частини.
Крім того, підготовлені до встановлення на фюзеляж пілони двигунів, а власне два турбореактивних двоконтурних двигунів D436-148FM замовлені на підприємстві «Мотор Січ». За умовами контракту готовий Ан-178 має бути поставлений замовнику в лиці Міністерства внутрішніх справ Перу протягом 24 місяців з дня першої оплати. На Дніпропетровщині у містечку Перещепине наближається до фіналу реалізації одного з найважливіших проєктів «Рістон Холдінг». Зазначається, що вже наближається до фінішу будівництво автовигрузки, основна частина зроблена, залишилося завершити обшивку. Також встановлене очисне обладнання, зібрані основні транспортні елементи, норії зібрані на 70%. Окрім того, вже зібрані конструкції двох силосів по 5 тисяч тонн зберігання, зібрані два дахи на ще два силоси для зберігання сировини. Вони будуть встановлені впродовж тижня. Паралельно ведуться роботи з благоустрою території. Спостереження, ідентифікація цілей та бойові стрільби, морські піхотинці провели тактико-спеціальні навчання. За інформацією, упродовж декількох днів на полігоні морської піхоти проходили тактико-спеціальні навчання з бойовою стрільбою. Головною темою навчань стало відпрацювання розвідувальних дій у складі малих підрозділів та груп. Зокрема, морські піхотинці відточували навички з орієнтування на місцевості, спостереження, ідентифікації об'єктів умовного противника та передачі інформації з використанням сучасних вітчизняних та іноземних засобів розвідки. Варто зазначити, що навчання проводилися під керівництвом досвідчених інструкторів зі складу підрозділу, які до цього пройшли відповідну програму підготовки за стандартами НАТО. Військові 92-ї окремої механізованої бригади підвищують рівень кваліфікації та бойових навичок. Зокрема, артилеристи бригади навчаються швидко готуватися до виконання завдань. До навчань було залучено 122-мм самохідні артилерійські установки 2С1 «Гвоздика», 152-мм 2С3 «Акація» та реактивні системи залпового вогню калібру 122 мм БН-21 «Град». Заняття проводились у декілька етапів – здійснення, висування та зайняття вогневої позиції, топогеодезична прив'язка, виконання заходів підготовки стрільби та управління вогнем, відпрацювання індивідуальних та групових нормативів в умовах. На території суднобудівного судноремонтного заводу «Нібулон» відбулося підписання контракту про постачання 20 патрульних катерів «Окі» FPB-98 для морської охорони України. 5 з цих катерів будуть побудовані на верфі «Нібулон» в Україні, яку було обрано французькою стороною для реалізації проєкту. На суднобудівному судноремонтному заводі компанії «Нібулон» вже освоїли технологію зварювання корабельного алюмінію. Кожний катер буде оснащений сучасними системами оптико-електронного спостереження, РІБ-човнами для оглядових груп прикордонників. Катери будуть використовуватися для охорони державного кордону на воді, операцій зі спостереження, нагляду та контролю, пошуково-рятувальних операцій та протидії диверсійно-розвідувальним групам. Приватна компанія Radionics запатентувала радіолокаційну головку самонаведення та синтезатор частот для протикорабельної крилатої ракети Р-360 «Нептун». Зазначається, що заявка на обидва патенти була подана 20 лютого 2020 року. Дата набуття чинності прав на моделі – 25 червня цього року. Власником обох патентів визначений Станіслав Борисович Зав'ялов, який є власником та директором приватної компанії Radionics. У Любарському районі Житомирської області компанія Tesla Energy будує сонячну електростанцію потужністю 35 МВт на одномосних трекерах. Зараз на майданчику відбувається розбивка і забивання свай. Їх буде до 20 тисяч, і кожна стане опорою для системи кріплення трекера. У 2020 році 74 кілометри дороги Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв буде капітально відремонтовано. Цементно-бетонне покриття влаштовується по всій ширині дороги, а це 8,5 метрів в сторону міста Миколаїв. Це фінішний шар дорожнього одягу, важкий бетон товщиною 26 сантиметрів. Оновлено автопавільйони, зупинкові майданчики, проводяться роботи з нанесення розмітки холодним пластиком, монтується бар'єрне огородження.
Завершено влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття на обході міста Дунаївці на дорозі Н03 Житомир-Чернівці. Це нове будівництво. Третя черга обходу протяжністю 3 кілометри буде завершена до кінця 2020 року та введена в експлуатацію разом із 8 кілометрами автодороги Н03. Капітально ремонтується дорога Н11, що сполучає Дніпропетровську та Миколаївську області. Зараз виконують роботи з улаштування вирівнюючого шару з чорного щебню та асфальтобетону. Загалом роботи триватимуть на ділянці протяжністю 14,5 кілометрів від міста Кривий Ріг до межі з Миколаївською областю. У Миколаївській області в 2020 році буде відремонтовано 71,5 кілометр дороги Н11, з них 28 кілометрів вже відремонтовано. У Миколаєві будують елеватор ДАВО з потужністю 42 тисячі тонн. Його зводить група компаній «Золота Нива». Основну частину обладнання, силоси, транспортне обладнання і металоконструкцій для лінії приймання з автотранспорту на елеватор постачає українська компанія «Юг-Елеватор». Наразі зроблено монтаж першої черги металоконструкцій. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім всього найкращого. До наступного випуску.